часом, як реформа місцевого самоврядування змінила життя пересічних поляків, розповіли українським журналістам представники влади Вармінсько-Мазурського воєводства. Чи справді ефективна така модель управління, коли люди самостійно вирішують, на що їм витрачати кошти? Якими є наслідки невтручання центральної влади в дії регіональної? Дивіться далі у сюжеті. Аеропорт польського міста Ольштин налагоджує регулярне авіасполучення з Києвом. Цей напрям вважають перспективним, бо у Вармінсько-Мазурському воєводстві проживає найбільша в Польщі українська громада. Ще одна причина – впровадження безвізового режиму між Україною та Євросоюзом. Нові авіарейси з Ольштина до Києва сприятимуть налагодженню туристичних та бізнес-контактів. У нашому регіоні працюють кілька тисяч українців, а також навчаються багато студентів з України. Окрім того, є великий шанс, що будуть авіасполучення зі Львовом та Рівнем. За умови, що буде чартерний рейс, переліт з України до Вармії Мазур триватиме 2 години і коштуватиме як квиток на автобус. Збудували цей аеропорт всього за 2 роки за ініціативи жителів громади. Але якби не реформа місцевого самоврядування, цей та інші дороговартісні проекти не вдалося б реалізувати. В рамках філософії європейської, що це не є Європа держав, а Європа регіонів. Тобто Брюксель звертає увагу на це, щоб більше субсидіювати ті регіони, котрі є економічно бідніші, перечислені, очевидно, на одного мешканця. Так що ми тим чином отримуємо більше грошей, чим, наприклад, Мазовєцький регіон, так званий Варшавський чи інший. Після реформи зменшилася кількість чиновників. У воєводстві проживають майже 1,5 мільйони осіб, а депутатів регіонального парламенту, тобто облради, лише 30. Партнером Брюсселя тепер є не Варшава, а Ольштин. І саме тут вирішують, на що витрачати європейські дотації. Маємо як регіон своє бюро офіс в Брюсселі і свого працівника, і часто відвідуємо це місто. Своїм досвідом, як можна підвищити рівень життя, представники місцевої влади та громадських організацій охоче діляться. Воєводство налагодило співпрацю з багатьма містами України. Інше питання активності співпраці, але це вже справа між партнерами. Варто б сьогодні зосереджуватись навколо цієї небезпеки, яка нам загрожує під постаттю когось третього, хто бунтує людей. Цінувати треба те, що сприяє зближенню між нашими народами. Сприяти зближенню мають не лише чиновники, а й журналісти. А професійна етика має бути основою у висвітленні українсько-польських відносин. Взаємопізнання між українцями і поляками має бути на всіх рівнях, бо на основі незнання існують дуже радикальні сили. Я починав працювати як журналіст понад 40 років тому і переконаний, щоб не піддаватися пропаганді політиків, не стати їхніми заручниками, слід ретельно співставляти факти і згідно зі своїм сумлінням їх коментувати. Це потрібно і для того, щоб реформи не затухали через неефективність тих політиків, які дбають лише про власний зиск. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини.